Вітаю! І сьогодні на Суспільному Запоріжжя у темі дня ми продовжуємо обговорювати тему реформування 5-ї міської лікарні. Я вітаю у нашій студії. Це Вікторія Ушакова, директорка департаменту з охорони здоров'я Запорізької міськради, та Дмитро Івченко, головний лікар 5-ї міської клінічної лікарні екстреної та швидкої допомоги. У студії для вас працює Інна Халеп. І от, власне, аби нагадати нашим телеглядачам історію, от вчора у 5-й міській лікарні мав відбутися, вірніше, відбувся брифінг та керівництва закладу. Але на цей брифінг прийшли і незадоволені. Там знаходилися наші колеги з новин, Ольга Ларіонова розбиралася у ситуації. Я пропоную, давайте подивимося її сюжет, а потім повернемося до студії. На початку прес-конференції до кабінету головного лікаря зайшов завідувач 3-го хірургічного відділення Володимир Акіншин, який минулого тижня на сесії міської ради звинуватив Дмитра Івченка у корупції та одночасно отримав від керівництва закладу догану за відсутність на робочому місці. 20 хвилин між двома сторонами тривала суперечка, під час котрої неодноразово згадувався лист від 104 працівників лікарні з засудженням дій керівництва закладу. Якщо ви проводите брифінг, ви повинні позвати в сторону другую и послушать тоже мнение людей, которые что-то говорят. Владимир Петрович, на сегодняшний день, сейчас это не дебаты. Это брифинг подразумевает участие всех сторон, а не только ваше заявление специальным СМИ с последующим разговором где-то на каком-то месте. И с людьми, которые вас поддержат. Потому что нам нравятся эти реформы. Отлично. Мы тоже должны 100 подписей собрать. Легко. Володимир Акіншин під час сесії міськради виступав також проти рішення керівництва медзакладу об'єднати 2-е і 3-е хірургічні відділення в одне з загальною кількістю 60 ліжок замість нинішніх 114. Рушить хірургічну службу в місті. Я вам, як хірург, який працював 35 років, і люди, які зі мною зв'язані, не дозволять. Дмитро Івченко, який обійняв посаду головного лікаря у грудні 2018-го, розповів, що за неповний рік праці керівником здійснив ремонт у різних відділеннях лікарні. За його словами, придбано значну кількість вартісного медичного обладнання для надання пацієнтам медичної допомоги. Розпочато реформування закладу. На 10 койках можна робити те, що старий формат робив на 100 койках. Вот эта койка будет работать в 10 раз эффективнее. Это интенсификация труда, да. И может один нейрохирург сегодняшний, если он современно работает, заменить 5 нейрохирургов старого формата, как вы. А на скольки койк будет? Как я? Вам, да. Давайте, извините, я не нейрохирург, я хирург общий. Вас можно заменить молодым специалистом, который вы, будет на 3 головы выше. Вы знаете, для того, чтобы сказать, заменить меня можно или нет, надо узнать у других хирургов. Вы относитесь еще к старому поколению. Я присев вас нет, послушайте вас меня внимательно. Достижений, которые вы можете присвоить себе, в своей личности. Это полная ерунда. Ну, во-первых, сейчас пойдет прежде всего комплектация. По-перше, розпочнеться комплектація спеціалістами. А зараз ці два відділення наполовину укомплектовані. Лікарів буде повний комплект. І сестер-санітарок. У нас дуже гостра нестача молодшого та середнього медичного персоналу. І це не тільки наша проблема, а в усій Україні. Кількість ліжок буде 60. Відкриємо гнойну хірургію, плюс розширимо реабілітацію. Куди на ранній стадії будуть переводитись хворі. Вистачить із головою. Пане Дмитро, до вас перше питання. От вчора цей брифінг відбувся, вірніше, мав бути брифінг, а перетворився знову на таку собі сварку чи не сварку, як це можна сказати. От чи вдалося досягти компромісу все ж таки з тими, хто не згодні з реформуванням? На жаль, в цьому коментарі немає моєї виступу. А тому, що ви в нас в студії, у нас в новинах був ваш коментар, і ми вирішили дати вам більшу можливість, щоб не був просто коментар, а все ж таки ви розказали от під час ефіру більш докладніше. Тезисно, якщо відповідати на ті питання, які ставить реформа, перш за все, що хочу казати, це жодного ліжка та жодного працівника не буде скорочено та звільнено. Це перш і це найголовніша теза моєї виступу. Це дуже важливо донести до всіх працівників та мешканців нашого міста. По-друге, суть реформи заключається в тому, що ми пропонуємо в результаті
перетворення з нескольких відділень одне, в результаті вийде створення інших робочих місць, які потрібні сучасній медицині для досягнення більш лучшого результату лікування пацієнта. Пані Вікторія, от до вас, як до директорки департаменту, от ви вивчали ту ситуацію, яка долучалася до 5-ї міської лікарні, щоб розібратися, якийсь діалог вже налагоджували з лікарями, з працівниками? От. Так, ситуація знаходиться під постійним контролем і участю Департаменту охорони здоров'я. На сьогодні лікарня екстреної швидкої допомоги позиціонується як лікарня інтенсивного лікування другого рівня в Запорізькому госпітальному окрузі. Це найпотужніша лікарня в місті і одна з найпотужніших в Запорізькій області. Тому перспектива її функціонування як лікарні інтенсивного лікування на весь госпітальний округ потребує вдосконалення. І для того, щоб ця лікарня відповідала вимогам до ЛІЛ, потрібно розширити профілі надання медичної допомоги. А як ми знаємо, що за вимогами в лікарні повинна надаватися не лише хірургічна допомога, але й ургентна, акушерсько-гінекологічна допомога, офтальмологічна, терапевтична за усіма профілями, які є в медицині другого рівня надання медичної допомоги. На сьогодні в лікарні створюються нові профілі, яких не було раніше. І на тій базі це 710 ліжок. Ці ліжка перепрофілюються. І для того, щоб лікарня могла укласти договір з НСЗУ і фінансуватися за програмою медичних гарантій, і пацієнти нашого міста могли отримувати достойну медичну допомогу з достойним фінансуванням, необхідно перепрофілювати ліжка і створити офтальмологічного профілю, отоларингологічного, гінекологічного, вдосконалити надання інтенсивної терапії за більш вузькими профілями. І що найголовніше, лікарня повинна надавати таку спеціалізовану допомогу, яка буде оплачуватися з НСЗУ за соціально небезпечну хворобами, такі грізні, як інфаркти, інсульти та інші. І от для того, щоб лікарня відповідала всім цим вимогам, необхідно з того профілю і з тієї кількості ліжок зробити ідеальний варіант. І на сьогодні для цього все є. Вже протягом декількох місяців ми разом з адміністрацією лікарні, з нашими профільними головними спеціалістами опрацювали ці проблеми, визначилися, спираючись на статистику медичну за останні 5 років, спираючись на наукові досягнення, впровадження новітніх технологій, разом з адміністрацією лікарні і профільними фахівцями визначились, які профілі необхідні, в якій кількості в розрахунку на потребу для мешканців і міста Запоріжжя, і всього госпітального округу. І тому тактика і стратегія подальшого розвитку цієї лікарні, вона виважена, розрахована і здійснюється поступово в декілька етапів. Ви знаєте, ми також зверталися за коментарями до людей, які мають відношення до медицини, але все ж таки вони більше як експерти. І от я пропоную, давайте послухаємо коментар Аліси Макаріхіної. Вона експертка з провадження місцевої реформи з охорони здоров'я, тренерка програми «Юліт з Європою». От з приводу 5-ї міської лікарні. П'ята лікарня є лікарня інтенсивного лікування. Її місце в госпітальному округу чи госпітальна рада, Запорізька госпітальна рада, і треба і маршрути пацієнтів, які будуть затверджуватися, які саме послуги вона буде надавати. Тобто це питання до госпітальної ради і її очільниці. Ситуація, яка склалася в 5-й міській лікарні, по-перше, та трансформація, яка чекає всі лікарні в Україні з 20-го року, вона доволі складна, тому що в містах недостатній рівень інформованості лікарів та середнього медичного персоналу з приводу тих трансформацій, які на них чекають. Це, в принципі, стосується не тільки Запоріжжя, а міст, великих міст особливо взагалі.
Тому для того, щоб визначити взагалі ситуацію, дуже правильно була створена комісія, яка буде оцінювати роботу, там, діяльність і цього, і конфлікт в цілому. Але я все ж таки рекомендувала запрошувати незалежних експертів, які б могли з повністю незалежної точки зору оцінити, що відбувається, які дійсно зміни потрібні, і донести цю інформацію до колективу абсолютно всього та проводити професійно побудовані діалоги. Пане Дмитре, можливо, є що додати от щодо трансформації, щодо реформування, от на якому етапі зараз лікарня знаходиться? На даний час проводиться обговорення реформи, спілкування з медичним персоналом для того, щоб більш ніж спокійніше це все сприймалося та повністю люди зрозуміли, чого ми досягнемо в результаті реформи. А на вашу думку, чому є незадоволення реформуванням, процесом? Я вважаю те, що може мало спілкуємось, може. Однак ми стараємося приділяти цій проблемі увагу. Я думаю, компроміс буде досягнений повністю при неодноразовому спілкуванні з медичним персоналом та обговоренні всіх тих питань, які до нас зараз ставлять. Я так, якщо я правильно розумію, то лікарня має підписати договір з Національною службою здоров'я, так? От що для цього потрібно, аби уклали договір, я так розумію, з 1 січня 2020 року це має відбутися? Для цього необхідно виконати всі умови, які до нас Національна служба здоров'я вимагає. Це, як сказала Віктор Васильовна, виповнити, організувати ті відділення, ті напрямки, яких раніше не було в лікарні. Це забезпечення цих напрямків, ну, прежде за все, апаратурою, спеціалістами, та виконувати якісну допомогу хворим. А на якому етапі зараз от ці зміни, підготовка? На даний час триває підпис лікарів та медсестер та санітарок. Ми ознайомимо їх з етапами цієї реформи. От, власне, як має відбуватися реформування 5-ї міської лікарні, це вирішувала, от, якщо, як сказала Аліса Макаріхіна, госпітальна рада, так? Так. А от на основі чого? Ну, по-перше, госпітальна рада була створена відповідними нормативними документами, її склад був затверджений на сесії, і я являюсь головою госпітальної ради Запорізького госпітального округу. До складу ради війшли провідні фахівці, експерти, представники найпотужніших лікарень міста Запоріжжя, ректори та інші фахівці, також депутати. І рішення про створення саме на базі цієї лікарні, лікарні інтенсивного лікування, по-перше, було прийнято госпітальною радою після детального вивчення структури, якості надання медичних послуг в цій лікарні, кадрової ситуації, забезпеченості. Це рішення виноситься на чергову сесію міської ради, тому що за нормативною базою власник медичного закладу повинен прийняти рішення про майбутні функції цього закладу в складі госпітального округу. І госпітальна рада саме визначає стратегію розвитку цієї лікарні, визначає стратегічні плани на 5 найближчих років і що за ці роки потрібно зробити, щоб лікарня на 100% відповідала вимогам до цього типу лікарні. І було визначено, що необхідно вдосконалити в лікарні екстреної допомоги, які профілі медичної допомоги додати, щоб вона могла повноцінно функціонувати і змогла укласти договір з Національною службою здоров'я України. Хочу сказати, що на сьогодні в цій лікарні дуже потужний професійний колектив, як лікарський, так і молодший медичний персонал. Проводиться активна роз'яснювальна робота,
як всередині колективу, і адміністрація долучається, і працівники департаменту. Крім того, проводиться роз'яснювальна робота в засобах масової інформації, на відповідних сайтах. Але щоб не змінювалось в житті, ми беремо не тільки медичну реформу, а взагалі будь-які зміни, вони не завжди будуть 100% підтримані. Навіть якщо всім роз'яснити, то характерологічні особливості людей, якийсь скептицизм, вони завжди будуть якесь коло невдоволених визначати. І наше завдання, як адміністрації, керівництва, доносити до всіх працівників перспективи. Якщо працівник лікарні, починаючи від керівника і завершуючи санітаркою або прибиральником, вони будуть впевнені, що завтра після змін вони отримають зарплату не меншу, ніж було, що за ними залишиться робоче місце і умови праці не погіршаться, це вже успіх. І на сьогодні адміністрація лікарні вдалося більшість колективу надати відповідні роз'яснення і досягти порозуміння. Але певні працівники, вони ще потребують детальних роз'яснень. І я вважаю, що компроміс буде досягнутий. І в цьому питанні теж. От, з приводу також подальшого реформування і створення госпітальних округів, як будуть працювати саме вже лікарні, так звана реформа вторинної ланки. У нас також є коментар Аліси Макаріхіної, вона експертка з провадження місцевої реформи охорони здоров'я і тренерка програми «Юліт з Європою». Давайте послухаємо. На вторинний рівень у 2020 році це стаціонари та вузькі спеціалісти будуть фінансуватися за принципом за пролікований випадок. 60% бюджету буде надаватися для утримання лікарні, а в межах 40% лікарні будуть надавати послуги за пролікований випадок. Тобто це пацієнт заходить в лікарню, якщо в нього щось трапилось, і до того моменту, як пацієнт виписується з лікарні. А від того, наскільки це складний випадок, від того, скільки було затрачено ресурсів, кожен цей випадок буде оцінюватися зовсім по-різному. І вже від того, наскільки буде ця лікарня заповнена пацієнтами, буде залежати, скільки лікарня буде заробляти. Це повна зміна парадигми фінансування закладів вторинного рівня України, оскільки зараз фінансування виділяється на людину, яка прописана на території. І потім з цього фінансуються ліжко-місця, а не проліковані випадки. Пані Вікторія, от для людей, для пацієнтів 5-ї міської лікарні, що зміниться? Для пацієнта важливо не скільки ліжок в лікарні взагалі, які профілі функціонують. Для пацієнта важливо, коли з ним трапляється біда, що саме в цій лікарні спеціалісти нададуть йому необхідну допомогу в повному обсязі. І тому реформування вторинної ланки спрямоване за принципом зміни фінансування, гроші йдуть за пацієнтом. І тому в лікарні повинні функціонувати саме в тому обсязі ліжка і саме того профілю, за які в подальшому лікарня отримує фінансування, щоб завдяки отриманому фінансуванні вона могла забезпечити якісну медичну послугу. Тому це більше головний біль адміністрації лікарні, скільки якого профілю ліжок повинно бути. І це, перш за все, ризики, це виважені рішення медиків. А пацієнту однаково, в якому відділенні він буде лікуватися, скільки там лікарів. Важливо кінцевий результат – отримати допомогу і одужати. А скільки госпітальних округів планується створити у Запорізькій області? В Запорізькій області вже створено відповідним розпорядчим документом Кабінету міністрів 5 госпітальних округів. І один з них – Запорізький госпітальний округ, центром якого є місто Запоріжжя, і він включає в себе ще 3 райони – Запорізький, Вільнянський, Новомиколаївський. І ті
ОТГ, які знаходяться на території цих трьох районів. А п'яті міські лікарні, яке місце відводиться у госпітальному окрузі? Це центральна лікарня Запорізького госпітального округу. До речі, в Запорізькому госпітальному окрузі визначено три лікарні інтенсивного лікування. Лікарня інтенсивного лікування другого рівня – це найпотужніша, другий рівень – самий високий. Це саме п'ята міська лікарня. Дев'ята лікарня – це ЛІЛ першого рівня. І також ми визначили п'яту дитячу лікарню як лікарню інтенсивного лікування для надання допомоги дитячому населенню. Пане Дмитре, можливо, є що додати з приводу місця п'ятої міської лікарні в госпітальному окрузі? Я повністю згоден з Вікторією Васильовною та з експертами, які висловили свою думку до цих змін. Вони необхідні, важливі та повністю змінюють ту стару структуру, яка вже не зовсім справлялася з проблемами лікування та надання медичної допомоги. То ми двигаємось, рухаємось далі, і ми дуже сподіваємось, що всі зміни, які були позитивні на першій ланці, які були проведені в минулому році, в даному році, і ці позитивні зміни будуть і на нашому рівні, на другому рівні. Тобто всі такі складні випадки, екстрені, так? Вони з ними будуть, швидка буде доправляти саме до вашої лікарні, так. До п'ятої. Так. Так? Я так розумію. Я хочу додати, що п'ята лікарня, вона і раніше була лікарнею екстреної медичної допомоги, і там є дуже великий досвід саме надання ургентної медичної допомоги. А тепер потрібно розвивати те, що вже було в лікарні започатковано, і додавати нові профілі, нові технології відповідно до потреб населення, відповідно до збільшення рівня захворюваності, травм та інших проблем, які, на жаль, їх не було в такій кількості ще 20-30 років. І тому потрібно тримати руку на пульсі і орієнтуватися на ті проблеми, які є серед населення. А от яка ситуація з обладнанням медичним? Тому що, як нам казали експерти, Національна служба здоров'я буде підписувати угоди з тими закладами, які будуть відповідати, де буде необхідне обладнання медичне. От чи є зараз, чи ще потрібно якесь обладнання придбати? Так, перед тим, як визначитися зі стратегією розвитку лікарень інтенсивного лікування, ми провели детальний аудит. І є вимоги до таких лікарень. Тобто є певний табель оснащення, яке медичне обладнання – діагностичне, лікувальне, операційне, реанімаційне – повинно бути в лікарні. Так, за останні 4 роки ця лікарня була дооснащена у великій кількості саме цим необхідним обладнанням. І для того, щоб укласти договір з Національною службою здоров'я, ми майже готові. В цьому році ми чекаємо на ангіограф, який вже закуплено на поставку. Все інше обладнання в тій необхідній або мінімальній кількості для сталого функціонування, виконання своїх завдань, воно вже в лікарні є. І в подальшому в стратегії розвитку на 5 років ми плануємо постійне поповнення, оновлення цього медичного обладнання. Якщо ми говоримо про відповідність кадрової бази, то на сьогодні всі основні фахівці в лікарні є, і ті профілі, які планується вдосконалити, створити, вони вже поповнюються необхідними лікарями-спеціалістами. У нас функціонує нейрохірургія, на базі якої є центр інсультний при гострих інсультах, укомплектований лікарями, інфарктне відділення з відповідними фахівцями. Готуються зараз кадри активно для того, щоб функціонував реперфузійний центр. Це, якщо пояснити, це надання високоспеціалізованої медичної допомоги при гострому інфаркті і інсульті, малоінвазивні технології за допомогою ангіографічного обладнання, тобто внутрішньосудинні втручання на ранніх
етапах захворювання. Я вам дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. От, можливо, пане Дмитре, якщо от бажаєте, якщо є що додати, бо ви сказали з приводу коментаря вашого, от якщо є що додати, можете сказати, бо наш час вже ми маємо завершувати. Дякую. Я хотів би, щоб регулярно ви заходили до нас до лікарні. Нам є що показувати кожен день, кожну неділю, кожен місяць. О своїх досягненнях всього колективу. Оце дуже б хотілося б. Я вам ще раз дякую, що прийшли сьогодні. Я думаю, що Суспільне буде постійно розказувати про реформу. Ми розказуємо про медичну реформу, як вона триває у Запоріжжі і як триває реформування саме вторинної ланки. Залишайтеся Суспільним, слідкуйте за наступними випусками «Теми дня».